Приватбанк попереджає клієнтів про обмеження в роботі сервісів і неможливість здійснення операцій у ніч на 4 вересня. Інформацію про це фактом підтвердили в прес-службі. З 1 до 6 години проводитиметься оптимізація процесингу. Тимчасово не працюватимуть транзакції по картках, Приват24 для фізосіб та бізнесу, а також мережа банкоматів, терміналів та посттерміналів банку. Фінустанова проводить ці роботи, щоб надалі всі операції були більш оперативними і захищеними. Це традиційні профілактичні заходи. І час обрали такий, який завдасть найменше незручностей клієнту.